Хтось платив 25 гривень, хтось 300, деякі всі 500-700, аби подолати 700 метрів українського горського кордону на території пункту пропуску Тиса. І жоден не казав, що їхав безкоштовно. Проте речниця Чопського прикордонного загону озвучила інформацію, що організувала транспортування українців Закарпатська ОДА. І довіз мав бути безкоштовним. Це стосувалося всіх КПП краю, що підтвердила і речниця Мукачівського прикордонного загону. А на брифінгу в облдержадміністрації і заступник начальника штабу Чопського прикордонного загону. Транспорт представниками обласної державної адміністрації, той, який слідує, і ДСНС, надається безкоштовно. Тобто ті люди, які повертаються, вони проходять, ну скажімо так, всі види контролю в пунктах пропуску безкоштовно. Проте є приватні перевізники, які здійснюють перевезення. Вони вже здійснюють це на договірних умовах з тими пасажирами, з тими особами, які повертаються в Україну. Проте в обласній адміністрації кажуть, у ЗМІ поширюють нібито недостовірну інформацію, на це мають свої роз'яснення. Дуже багато засобів масової інформації надає недостовірну інформацію, в результаті чого ми отримуємо деструктив, який заважає нам працювати. Перше, видатків на транспортування людей, евакуацію в Закарпатській обласній державній адміністрації не передбачено. Це означає, що ми просто фізично не можемо виділити кошти, яких ми не маємо. Займатися нецільовим використанням коштів, звісно, ніхто не буде. Але стоїть завдання повернути наших громадян з території Європейського Союзу. Стосовно оплат, Закарпатська обласна державна адміністрація і транспорт, який нею надавався, здійснював ці речі безкоштовно. Приватні перевізники, які транспортували тисячі громадян у взаємодії з нами з території іноземної держави, транспортували їх виключно на домовленості з цими громадянами, яких вони транспортували. Що ж, приватники допомогли, але заодно й підзаробили на людській біді, адже альтернативи не було. Або плати, або перетинай кордон, або ні. А штаб при Закарпатській ОДА, виявляється, був у курсі проблеми, тим не менше звітують, справилися з ситуацією ефективно. Нашим завданням було ефективно виконати це завдання. І ми його виконали. То ми, як обласна державна адміністрація, взагалі не втручалися в ці процеси між роботи перевізників і людей. Скарги, про які йшла мова людей, так, ми бачили ці сюжети, ці скарги надходили на оперативний штаб. І ми оперативно реагували. Ми постійно були в контакті з старшими пунктами пропусків, з командирами прикордонних загонів. Ми повідомляли про те, що перевізники, які знаходяться там, завищують ціну, або виконують свою роботу на умовах виключно якоїсь ціні. Після цього, це знову ж таки була інформація по гарячим лініям. Співробітники Державної прикордонної служби проводили роз'яснювальну роботу, розбиралися, тому що в багатьох випадках ця інформація не відповідала дійсності. І все ж таки по домовленостям ці ціни були знижені. Врешті, про яке зниження ціни за транспортування і наскільки йде мова, не зрозуміло. І де були повністю безкоштовні автобуси, так само. Голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс вважає, ситуація на кордоні була логічною і прогнозованою. І до неї можна було підготуватися, адже для цього був і ресурс, і головне мало бути бажання. Наскільки я знаю, що було організовано силами МНС перевезення, вони надавали свій автобус, і фактично ОДА мала це здійснювати безкоштовно. Це фактично відсутність контролю за цією процедурою. Оце помилка була. Обласна державна адміністрація, я думаю, просто не змогла забезпечити автобуси у необхідній кількості. Хоча не розумію, чому, тому що департамент інфраструктури, який працює із усіма перевізниками, треба було просто-напросто сказати, друзі, от є в Андрієва величезне, цей, у Мукачеві є АТП величезне, в Хусті є величезне АТП, долучіться, допоможіть. Оплатити з резервного фонду їм пальне і забезпечити, це не абсолютно не маючи ресурс такий, яким вони володіють, це абсолютно не є величезна проблема. Михайло Рівіс вважає, при ефективній організації роботи такої ситуації можна було уникнути, а заодно й знизити ризик зараження людей. Навіщо нам ці автобуси взагалі? Ми нащо зробили, щоб збиткувати наших людей? Навіщо? Пункт пропуску є тільки у режимі автомобільному, але угорці його змінили, зробили його пішохідним. Навіщо нам брати, забезпечувати автобуси, робити із людей стадо,
коли ми просто одним указом можемо змінити на період карантину, визначивши це як єдиний пункт пропуску на Україно-Угорському кордоні, який працює, і заборонити людям переходити в пішому порядку. Я розумію, що це питання не до безпосередньо прикордонників, які працюють у нас. Вони виконують накази. Але це є величезні прорахунки. Крім того, треба було забезпечити організоване транспортування людей з-за кордону по різним областям з дотриманням заходів карантину. Ми обговорили про те, що візьміть, організуйте це, посадіть людей організовано у маршрутки із дотриманням дистанції, оплатіть людям це. Люди для того, щоб доїхати додому, вони оплачують і так таксі, вони це оплатять. Хто не може, оплатіть їм. Ми маємо на це ресурс, депутатський корпус на це все виділив. І доставте його безпосередньо додому, передайте в руки поліції і сімейному лікарю, для того, щоб ми могли контролювати, що, на якій обсервації він є. То ми заклали собі велику біологічну бомбу. В результаті отримали хаос, наслідки якого будуть відчутні вже за тиждень-два, коли цілком, ймовірно, почнеться епідемія.